Давайте розберемося, що прийняв сьогодні парламент і чи насправді це допомога малому і середньому бізнесу і українцям. Ми всі розуміємо, що наслідки ми можемо вийти або сильнішими з цієї проблеми пандемії, і в тому числі економічно, за умови, якщо уряд і влада вживуть правильних, адекватних кроків. І наша команда радикальної партії пропонує ці ідеї, антикризовий план відновлення економіки. І ми його презентуємо і уряду, і президенту. Будь ласка, беріть, використовуйте ті наші найкраще напрацювання для того, щоб усі ми вийшли, спробували вийти сильнішими із цієї економічної фактично катастрофи, яка сьогодні насунулася і на європейський ринок, і на всі інші ринки. Але той законопроект, який вони прийняли і розказують сьогодні про надщепту підтримку бізнесу, ну дивіться, скасували сплату ЄСВ. Єдиний соціальний внесок – це доходи пенсійного фонду. Це означає, з одного боку обіцяють, що пенсіонерам добавлять по 1000 гривень, це при тому, що навіть індексації не дають, яка передбачена із 1 березня. Скасування сплати ЄСВ до пенсійного фонду положе пенсійний фонд. Через 3 місяці нічим буде платити пенсії. От чим закінчиться скасування ЄСВ. Тому що сьогодні дефіцит бюджету пенсійного фонду 170 мільярдів гривень. Цей дефіцит покривається за рахунок коштів державного бюджету. Наслідок того, кошти до державного бюджету йдуть від сплати податків. Якщо зупинити повністю сплату податків, це означає, що нічим буде покривати дефіцит бюджету пенсійного фонду. Тому бюджет сьогодні в першочерговому порядку мав що запропонувати уряд? Перегляд бюджету, секвеструвати бюджет, залишити виключно кілька напрямків фінансування державного бюджету. Перше – це армія, оборона і наша безпека. Друге – це медицина. І збільшити навпаки видатки на медицину. Третє – це соціально захищені статті, фінансування повністю на 100% і в тому числі виплата пенсії із пенсійного фонду. Четверте – це освіта. Оце 4 ключові статті, по яких повинно бути йти фінансування на 100%. Коли ми подивимося бюджет за перший квартал нинішнього року, він не виконаний на 20%. Це означає, що більшість статей, в тому числі і соціальних, не будуть виконані. Тому уряд повинен внести зміни до бюджету, до парламенту, запропонувати змінити бюджет, зупинити, вибачте, як неприємно про це говорити, але це правда. Іншого шляху зараз немає. Зупинити всі капітальні видатки. Ми не можемо зараз тратити ні на будівництво, ні на що. Виключно на ці 4 напрямки, про які я сказав. І в тому числі на пенсійний фонд. Або, наприклад, сьогодні ще голосують закон і звільняють від сплати податку на доходи фізичних осіб. Це ключовий податок для місцевих бюджетів. Сьогодні місцеві бюджети, зважаючи на те, що центральна влада нічого їм не дає, місцеві бюджети повністю тягнуть на собі тягар заходів по протидії коронавірусу. За рахунок коштів податку на доходи фізичних осіб, який йде до місцевого бюджету, фінансуються зарплати тих же лікарів в місцевих лікарнях, інших комунальних підприємств тощо. Виходить, що сьогодні як мінімум 20% доходів місцевих бюджетів забрали. Яким чином місцеві бюджети компенсують ці втрати? Яким чином місцеві... Яким чином... Питання не про децентралізацію навіть. Питання про виживання українців. Тому що коли жителі Дніпра, жителі Запоріжжя, Чернігова чи Борзни, вони залежать від функціонування місцевого бюджету, там повинні бути гроші, щоб у ті борзнянські, чи жмеринські, чи уманські лікарні, щоб вчителі, лікарі отримували заробітну плату. Ця зарплата платиться... Пане Олеже. Дозвольте, я закінчу, це надзвичайно важливо. Ця зарплата платиться із місцевих бюджетів. Тому я вважаю, що вони, от то, що скасували перевірки, то, що скасували штрафи чи пені за невчасну сплату, це все дуже правильно. Але скасувати плату до податок до пенсійного фонду і до місцевого бюджету – це неправильно. Ми залишимо пенсіонерів, 12 мільйонів пенсіонерів без пенсії. У нас є інші пропозиції для підтримки бізнесу, для того, щоб цей бізнес у нинішніх умовах виживав. Що треба зробити? Треба негайно внести зміни до бюджету, до податкового кодексу і знизити ПДВ. Знизити податок на додану вартість. Це таким чином здешевить нашу продукцію, зробить її конкурентоздатною на внутрішньому і на зовнішньому ринку. Ми, користуючись тим, що ринки зупиняються, ми втрачаємо споживачів. Нам треба доходити за рахунок конкурентності. Друге, що ми пропонуємо, знизити податок, ставку податку на прибуток. До речі, і ПДВ, і податок на прибуток – це податки, які йдуть до центрального бюджету. Що сьогодні зробив парламент?
бюджет. Вони проголосували, забрали під ресурсну базу місцевих бюджетів, забрали в пенсійного фонду, але не тронули центральний бюджет. І третє, що треба зробити, або обнулити, або мінімально знизити мита на ввезення сюди в Україну продукції устаткування, промисловості. Тому що якщо, не дай Бог, зараз зупиниться, ляже промисловість, якщо, не дай Бог, зараз зупиняться, ляжуть великі підприємства, за промисловою кризою зразу піде фінансова криза. Бо той курс долара, який ми сьогодні спостерігаємо, це не в результаті кризи, це в результаті паніки і відсутності готівкової валюти. А от якщо причини курсу падіння курсу будуть промислова криза, коли зупиняться виробництво і перестануть продавати свою продукцію, от тоді, не дай Бог, бачити той курс. Тому уряд сьогодні повинен не займатися влада імітацією захисту і казати, дайте бізнесу 13 мільярдів на подолання коронавіруса. На секундочку, 13 мільярдів гривень – це 500 мільйонів доларів. А де їх узяти, ті 500 мільйонів доларів, щоб дати? Їх для початку треба заробити. А що влада зробила для того, щоб наш бізнес заробляв? 350 тисяч робочих місць минулого року ми втратили. Вперше за останні 7 років падіння ВВП за перший квартал нинішнього року. Де брати гроші, коли ми вигнали людей за кордон в пошуках роботи, а вони там замість роботи знайшли коронавірус. І тепер повертаються назад в Україну, рятуючись від цього. Тому ми пропонуємо абсолютно чіткий план антикризовий, який дасть можливість у цих надскладних економічних умовах зберегти наше виробництво і навпаки ще стати сильнішими за рахунок його розвитку. У китайській мові криза має два значення. Це в тому числі і можливості. Ось сьогодні оця криза економічна, викликана пандемією коронавірусу, як при правильному скористатися цими можливостями, це стати сильнішими і розвиватися.